Основною родзинкою практичної стрільби, як дисципліни, яка експертивна дисципліна, яка перевіряє стрілецькі навички учасника в їх комплексі, в їх повноті, є те, що вправи є неповторними. І навіть в правилах прописано і зазначено, що забороняється будувати одні ті самі вправи в одному регіоні, в регіоні це значить в одній країні, протягом 3 років. Тому вправи на змаганнях завжди є неповторними, завжди є різними. І їхня побудова залежить тільки від фантазії організаторів і від вимог безпеки на даному конкретному стрільбищі. Тому стрільці, які тренуються в цьому виді спорту і змагаються, намагаються на тренуваннях під час підготовки відпрацювати максимальну кількість стрілецьких навичок, оскільки вони не знають, які навички, які саме навички знадобляться їм на наступних змаганнях. Буде це стрільба з низького порта, чи це буде стрільба зверху вниз, це може бути стрільба з перекладанням рушниці з сильного плеча на слабке плече, це може бути вправа, яка вимагає переміщення більше 15 метрів швидкого, а може бути тільки вправи, які вимагають переміщення 1-2 кроки. Тому треба вміти знати все. Неофіційним девізом практичної стрільби є вислів «excellence in shooting». Українською мовою можна прикрасити досконалість в стрільбі. От, власне, цей неофіційний девіз і розкриває саму суть практичної стрільби. Стрілець мусить бути досконалим у всьому. В маніпуляціях зі зброєю, стрільбою на різні дистанції, різним типом боєприпасів, в різних умовах, зручних, незручних, під зливою, під снігом, в жару, при умовах поганого освітлення, він мусить все вміти робити якісно. І той, хто тренує ці навички в комплексі, той зазвичай і перемагає в змаганнях з практичної стрільби.